РФ планує ракетний удар на 23-24 лютого. Така інформація понад тиждень найбільш обговорювана в Україні. Загроза нового масованого обстрілу саме на річницю повномасштабного російського вторгнення українців не здивувала, бо хворі сусіди сотні разів показали своє справжнє обличчя людожерів. Та чи змінив тривожний прогноз плани дніпрян? Зараз дізнаємось. Удар буде так удар, що ж ми зробимо? Ми нічого не зможемо зробити, будемо ховатися. То же самое, что можно еще от русню ожидать. Абсолютно ничего. Ну, прилетит, может. Ну, надеюсь, верю в ПВО. Паники у меня нет. Страха тоже. Ничего не изменилось. Все нормально. Будем дома сидеть. Вот. Не боимся. Мы верим в ЗСУ, в ППО и так далее. Боюсь я, как все. А планы? Знаешь, что вам сказать за планы? Конечно, боюсь. Як кожна нормальна людина. Чи будете ховатися в бомбосховища в цей день? Не буду, я живу в частному домі, тому ховатися, ну це тільки що в погріб. Не змінились плани, просто як звичайно, буде, скоріше всього, ракетний удар і все. У мене манікюр завтра. Не все равно, якщо чесно, на них. Можливо, будемо ховатися у підвалах, багато їжі зібрали, так що... Ну, страшно, дуже страшно. Плани не змінились. Будемо сидіти вдома, вболівати за хлопців і сподіватися на краще, що у нас не дуже гарна ситуація з бомбосховищами. Тому ми вже, мабуть, зробили такі висновки, що прилетіти може будь-куди і будь-в який момент. Тому тримаємо кулаки.